Ну, думаю, зараз він запуститься. Все одно чекаємо поки що на Моджо. Так, де тут? Угу. Так, ну що ж, чекаємо зараз на Моджо. Моджо поки що немає. Я так теж краєм ока подивився, у ДМТ на сьогоднішній день Ело 1972 бали. Скільки в Моджо я так і не знайшов, але думаю, теж немало. Мене там підказали, що він може грати під фейковими нікнеймами. Можливо, саме в цьому і причина, чому я його і не знайшов. Але буде цікаво. Буде цікаво, на що він спроможний на сьогоднішній день. Більш тематичну музику вам зараз підрублю. Так, що найцікавіше, сам турнір буде проходити на окремих картах, які були створені саме під цей турнір. Ось одна з них. Burning Nevshir якийсь. Ну, тобто, зрозуміло, да? Будуть карти нові, нестандартні, не ранковські. Зараз я взагалі всі можу зачитати. Їх там 1, 2, 3, 4, 5, 6. Значить, Burning Nevshir. Як я правильно читаю? Що це за назва така? Це одна з карт. Hekla Frontier. Якась нова карта. Мірмулнір. Теж цікава назва. Така карта буде. Так, ну давайте ми відразу ж подивимось. Так, це теж ось нова карта. Так, іде трансляція на Ютубі? А ну напишіть плюс в чаті, тому що я не бачу. Так, Ретро Ректа. Що це за Ретро Ректа? Теж одна з нових карт. І Section. Я правильно читаю, ну. Section C. Ось така от карта буде. І Tremble. Так, де вона той Tremble? Ось така карта Tremble. Першим карту буду обирати Моджо. Там діє правило, хто вище, той бере першим карту. Якщо в нас буде равний рахунок 5-5, то буде раунд демо Мірора. Думаю, буде цікаво. Так, напишіть плюс в чаті, запустився в мене YouTube чи не запустився. На трансляції є 2-хвилинна затримка. Для тих, хто не почув на самому початку, всім привіт. Ви на каналі DBT. Сьогодні стартував турнір під назвою, як він там називається правильно, Uncharted Grounds. На нових картах стадія 1.32 майже там закінчилась. У нас зараз стадія 1.16. Зустрічаються гравці DMT і Моджо. Моджо стартує відразу ж з стадії 1.16, а DMT пробився через раунд 1.32. Причому, що найцікавіше, він в цьому раунді переграв Маджесту, топ-2 України. Тому це буде не просто битва, це буде цікава битва. І я думаю, нас чекають сьогодні дуже серйозні баталії, тому що Моджо теж був помітний на World Series 25-го року. Це непростий гравець, дуже талановитий. Але зараз ми його чекаємо. Ну, зараз подивлюсь, можливо, там десь він в Дискорді вже відповів. Я його поки що не бачу. Ага, Моджо тут написав, що в нього десь приблизно 200 ело. Давайте я тут допишу, можна? Допишу їм тут ело. Так. Так, і в нього десь приблизно 100 ело. Так, а що це за гравці? Ніколи раніше таких не бачив. Ну, саме, не знаю, я перший раз, до речі, бачу ДМТ. Я його ніколи не бачив, як він грає. Що за гравець, звідки він, взагалі нічого про нього не знаю.
Моджо це гравець з Сирії. Він дуже серйозного рівня гравець, я б так його охарактеризував. Непогано він проявляв себе на полях однієї World Series. 25-го року він десь дійшов до 1/8 фіналу. Привіт всім. Що не працює? Мікрофон працює, нормально все? Бачу, що працює. Зараз перевірю, поки ми все одно чекаємо на Моджо. Зараз я перевірю Так, раз, два, все працює, все нормально. Трішки треба ближче підсісти. І все працює, все нормально. Отже, топ-1 серії, якщо я не помиляюсь. Ну так, він і на World Series непогано грає, а ДМТ вибив в 1/32 Маджесту. Маджесту вибити це треба теж вміти. Там рахунок, до речі, 5-1 Маджеста програв, якщо хтось так думає, що ДМТ це якийсь ноунейм. Ну, можливо, на даний момент це ноунейм, але як він грає, поки що не можу вам нічого сказати. Так, YouTube онлайн. Працює? Все нормально? Працює трансляція на Ютубі? Тому що тут трішки в мене тупняк вийшов з Ютубом. Якщо в когось YouTube не працює, можливо, проблеми з ним, є Trovo та Twitch як альтернативні площадки для перегляду трансляцій. Можна завжди туди переходити. Взагалі там багато матчів. Там грає і Екскал, і Бойка, там грає і Team Step в цьому турнірі. Тобто тут немає таких, прям сказати, що там ноунейми там. Найцікавіше, що в цьому турнірі немає стрімера. Там Бойка сам свої матчі стрімить від першої особи. А так, що прям сказати, що є якийсь там деякий пул стрімерів, такого немає. Сьогодні до мене звернувся організатор Хенк. Hello, Hank, if you hear and see my stream. Hello. То Хенк сьогодні сам запропонував два матчі. Один матч це ДМТ Моджо, а другий матч UADen і якийсь там, Ракул. Ну, якось так його там нікнейм. Треба буде подивитися обов'язково. Зараз скажу, який там нікнейм. Так. Де він тут? Раскол якийсь. Хто такий Раскол, я навіть не уявляю. Треба буде теж подивитись, хто це такий. І запропонував ще декілька матчів. Я можу, в принципі, сам собі обрати. І там можемо обов'язково з вами подивитись що-небудь цікаве. І, можливо, навіть десь ближче до фіналу. Так, Вовк. Це працює, да? Все нормально, да, в Ютубі? Ну, все добре. Ден грає. Так. ДМТ так непогано грає. Ну, якщо він вибив Маджест, то я думаю, що да. То чого нервуєш, якщо все працює, все добре буде. Ні, в мене затримка є на трансляції, я не знаю. Можливо, зараз в мене знов мікрофон вимкнений, а ви ще до цього моменту не дійшли. І, знаєш, 2 хвилини є затримка, тому від 2 хвилини потім будете дивитись без там зображення, без звуку, без ще чогось. Я про ДМТ нічого не знаю, розкажи про цього гравця. Я теж не знаю про цього гравця нічого. Це, можна сказати, в мене перша зустріч з ним. Я реально сам його не знаю. Зараз будемо дивитись на стиль гри, як він грає, що він вміє, що він розуміє. Тому що в нього тут опонент досить досвідчений, якщо чесно. А призовий $725. Так, ось і Моджо зайшов. Ну, зараз Моджо буду обирати карту. Там, я сказав, там 6 карт, всі нові. Грають гравці до 6 перемог.
мають право вето. За згодою сторін. Я б так її назвав. Так, ну чекаємо карту від Моджо, що він обере. Стас грає в цьому турнірі. Так, є такий гравець в пулі гравців. Конкретно не цікаво, де можна побачити його регалії. Та це, ну я не знаю, це новий гравець для мене. Я його раніше не бачив. За 5 років я його реально не бачив раніше. ДМТ це як брат по вовчій крові. Я білий, а я що, червоний, да? Так, ну що ж, чекаємо на Моджо. Що він скаже нам по карті? Буде чорною конячкою турніра. Ну так, можливо. Ну, Маджесту обіграти 5-1 це треба вміти. Відразу вам скажу. Так, він пішов, напевно, карти дивитись. Ну добре, чекаємо, все одно чекаємо, зараз подивиться карти і скаже. ДМТ гравець з Росії, гравець достатньо хорошого рівня. Набрав. Ну ось, трішки інформація відкривається про гравця такого рівня за 1 рік. Це дуже хороший результат. Подивимось зараз, як він грає. Ну, не знаю, обіграти Маджесту це треба вміти. Так, вони колір обирали. ДМТ синій. А Моджо зараз побачимо, який колір обирає. Жовтий, напевно. Бачу, що він був під жовтим кольором. Та я ж написав, скільки в нього ело. І сам Моджо написав, скільки в нього ело. 200. Ну, вони десь по ело приблизно рівні. Моджо трішечки більше. Burning, бля, ну, таку назву треба було ще знайти, блін. Burning Nevshir. Burning Nevshir, бляха-муха. Це назва, да? У ДМТ карти немає. Так. Гоу. Є вето. Я сьогодні правила читав. Так. В пришвидшеному варіанті. Так, ну що ж, карта Burning Nevshir. ДМТ Китай. І суперзбройний в нас Моджо. Ну, давайте змінимо їм генералів. Так, де отут? Китай проти суперзбройної США. Ну що, жовтий колір на нижній частині карти, трішки так в правому куточку, у нас розташовується Моджо. Зверху у лівому куточку під синім кольором у нас розташовується ДМТ. Відразу розпочинає з 2 ресурсних центрів. В принципі, стандарт. Трішки якась затримка є, да? Хтось з гравців підлагує. Так, 2 ресурсних центри, казарма, тут теж все доволі дефолтно. Давайте карту подивимось. Так, є ресурсний док і коробочки на базі у Моджо. Є другий ресурсний док, тут є ремонтний завод. Так, нафту не бачу. Є одна нафтова вежа на стороні Моджо. Ну і, в принципі, у ДМТ так само. 2 ресурсних доки, коробочки, нафта і ремонтний завод. Так, в центрі є нафтопереробний завод. Що тут ще є? Так, коробки бачу. Це коробки ближче до бази ДМТ, напевно. Хоча треба теж так дивитись, де тут база Моджо, теж неподалік. Є ще одна нафтова вежа, ну і я думаю, що на іншому боці та ж сама картина. Да, тут теж нафтова вежа і коробочки розкидані. Ну, в принципі, це все, що є на цій базі. Ага, тут ще в центрі є коробки. Ну, тобто, по ресурсам доволі багата карта. Ну, цікаво буде, як воно гратись, як воно це все буде виглядати, тому що ну, тут
центр. На балансе недостаточно средств. Я не рахував. Ну там гравців українських теж дуже багато, якщо чесно. Маджеста був точно, Тімстеп був точно, UADen і ще хтось. Можна, в принципі, подивитись, але давайте не зараз. Там є ж турнірна табличка, можна, в принципі, порахувати, не проблема. Так, поїхав Хаммер наверх. Ну, в центрі, я думаю, важкувато буде пробувати. Зараз в цих будиночках буде багато піхоти. Ну, Моджо, як мінімум, одного вже тут один піхотинець якийсь тут вже від нього стоїть. Є також зараз Хелікс з Гатлінгом. І, ну, поки що більш агресивно розпочинає свою гру ДМТ. Хелікс не наздоганяє Хаммер. Може краще перейди на російську мову, а то в тебе гравець на стрімі російський, в нього шанувальники росіяни, а ти стрімиш українською, а вони не зрозуміють. Ну, я думаю, в принципі, неважливо. Я сьогодні домовлявся з організатором, що якщо буду вести трансляцію, то українською мовою вже не буду міняти. Можна, в принципі, і так можу. Моби ні. Але буду вже українською. Як домовлявся з організатором. Так, що ж, Хаммер. Дуже сильно зараз закривається, якщо чесно, Моджо. ДМТ більш агресивно виглядає, в нього є військовий завод, є аеродром. Так, і побігла піхота з БТРом, ну тут висіли до будиночок, і Хелікс тут теж літає, машинки їздять. Ну, тобто зараз я думаю, що буде сильно від оборони грати, є стратегічний центр, зараз будує свій аеродром Моджо. Ну і, скоріш за всього, якщо ДМТ нічого не зробить, а він поки що ніяких атакувальних дій від нього ми особливих не бачимо, то, скоріш за всього, тут полетять Альфа Аврори. Є військовий завод, казарма, в принципі. Те, що треба йому зараз для гри, в нього є. Побігла велика кількість піхоти. Відпрацювали зараз міги по Хаммеру. Один Хаммер знищено. Але тут вже патріоти є. Зараз треба ці патріоти якось дуже швидко знищувати. Хаммер чомусь порожній стоїть у Моджо. Нафту поки що не бачу, щоб собі якось забирав зараз ДМТ. Поки що грає лише з коробочками. Майже добив цей патріот. Вже є Бартон. Бартон тут намагається з піхотою розбиратись. Так, трішки якось підвисає гра, але мене попереджали перед цією грою, що Моджо він підлагує що в Радміні, що в Generals Online. Тому я думаю, що, скоріш за всього, через поганий коннект з інтернетом це можливо. 304 пінг. Забагато, якщо чесно. Так, ну і Хелікс тут стоїть від ДМТ. Думає він зараз, куди його перенаправити. Це український контент хайвчат. Ну, в принципі, ну, я взагалі не знав ДМТ. Що це за гравець, звідки він. Зараз на трансляції лише підказали. Так, і вже є Альфа Аврори. Відпрацьовує по БТРу, але БТР встигає піхоту висадити. І побігли знов хлопці своїм ходом. Знов відпрацьовує Патріот, вже є один месник. Ну, це для прикриття від мігів, зрозуміло, так? І є ще і другий аеродром. І дуже багато БТРів. Ну, не знаю, поки що дуже закрито грає Моджо. Є Альфа Аврора. Альфа Аврорами може зараз робити двіж. Відразу ж розкидує тут занадто багато червоногвардійців. Не знаю. Так, привіт всім, хто дивиться на Ютубі, на Трово. Бачу, що і на Трово навіть у нас є глядачі сьогодні. Прикольно. Давненько цього не було. І знов поїхали БТРи, ну поки що все це зупиняє Моджо. Альфа Аврори в повітрі. Треба щось з Альфа Аврорами робити. До речі, цікавий момент.
є міги. І знизу у Моджа нічим не прикрито. Можна було б мігами зараз спробувати вибити цей аеродром. Можливо, навіть з Альфа-Аврорами, якщо вони не будуть в повітрі. Але поки що, можна сказати, в найзахищене місце зараз намагається відпрацьовувати ДМТ своїми атаками. Ну, не знаю. Чи вдасться йому щось тут зробити? Я думаю, що ось вона. Ось воно місце, де найслабкіше зараз у Моджо. Можна було б сюди спробувати і Хеліксом залетіти, але чомусь він просто лупить в оцю точку, а тут невеликий захист. Так, полетіли міги, але тут будиночок це все бачить. І тут теж є Патріот. Один міг втрачено. Другий міг теж втрачає. Ну, занадто багато. Кожен міг коштує десь по 1200, якщо я не помиляюсь, за звичайного китайця. І зараз треба буде дозамовляти. Навіть один повертається на свою базу, десь були ще на підході. Бартон тут, як від Моджо, а на базі щось непомітно, якихось особливих захистів. Нікого тут немає. Знов полетіли міги. Альфа-Аврори працюють. Поки що. Ну, такими темпами, якщо це все буде йти так в такому ж дусі, то ДМТ надовго в грі не залишиться. Як бачимо, Альфа-Аврора зараз відпрацювала по аеродрому, але дуже якось слабко. Що для неї не характерно. Вона повинна була з одного пострілу знищити цей аеродром, але цього не сталося. Занадто багато піхоти відправляє вперед, тут вже захопив собі одну, можна другу забирати нафту, третя вже є. Ну, тобто тут зараз забирає майже всю нафту, яка є на карті, під свій контроль ДМТ. Чи допоможе це йому, не зрозуміло. Тут знов Альфа-Аврори літають. Ну, мігами треба було все ж таки облетіти. Ага, побачив, може, що у нього тут слабке місце, він відразу ж зробив він собі і тут прикриття. Ну, поки що в глухій обороні, можна сказати, сидить Моджо. Трішки огризається Альфа-Аврорами, робить там вильоти, але цього поки що недостатньо. Я думаю, що в принципі мова, вона не сильно там якось особливо відрізняється. Бо якщо комусь треба, думаю, і так, в принципі, зрозуміють, особливо там ігровий сленг, він навіть англійською один в один. Я ж теж дивлюся інколи англомовні трансляції і знаю, про що кажу. Ігровий сленг, він майже всюди одинаковий. Ну, зараз нарешті лише вирішив ДМТ через низ мігами проатакувати, але пізно. Тут є Патріот, і він там трішечки йому наробив біде. Збив два міги. І чергова Альфа-Аврора полетіла в свою атаку. До речі, тут куди буде бити? Так. Тут цікаво, да. От зараз тепер вибивається з одного пострілу, вибивається цей аеродром. Ну, глуха оборона, нічого не скажеш. Тут Моджо просто на своїй базі просто сидить і відбивається як може. Поки що вдало відбувається. Не сказав би, що сильно багато щось у ДМТ виходить, але ДМТ зараз під себе всю карту підібрав, щоб зараз сюди зробив би. Так, а де бульдозер? Я щось не бачу бульдозерів. Бульдозера вже немає. А у нас ДМТ без бульдозерів. Недобудований командний центр залишився. І Альфа-Аврори все ж таки поодинокі свої вильоти робили, але бульдозери свої знайшли. Ну, зараз без підвищень буде дуже важко грати. ДМТ. Теж знов багато піхоти. Перекидає свої камери зараз на нижню частину. Але втрачає
свій аеродром. Зараз Альфа Аврорам поки що немає куди сідати. Треба зараз робити дуже швидко новий аеродром. А ДМТ далі і далі зараз пресингує. Тут вже є снайпери. Ну, я думаю, що буде зараз піддавати потрішечку ДМТ свої позиції. Ту гру він пресингував, але може на ці провокації не піддасться. Зараз спектроганшпом відпрацьовує по електростанції і по ресурсному центру. Хоч і економіка, звісно ж, на боці у ДМТ, але в нього немає командного центру. Підвищень, звісно ж, він не має, хоча в нього є третій ранг. Також є третій ранг у Моджо, але у Моджо є командник. Він його встиг собі зробити. Далі лізе вперед, але тут вже напівпорожні БТРи. Є снайпери. Піхотою вже не так ефективно виходить грати. Якщо кажучи про ефективність, воно і до цього не особливо там виходило, якщо чесно. І я думаю, зараз не дадуть захопити нічого. Ну і у Моджо, в принципі, зараз є можливість просто переходити вже в контратаку. Нова група від ДМТ поїхала знизу. Зараз Моджо повинен відволікатись. Тут один червоногвардієць намагався захопити в нього ресурсний центр. І Моджо, в принципі, зараз зустрічає ДМТ і потрішку знищує його. Тут є гатлінги. І підвисання є. Прям дуже сильно відчувається ці підвисання. На хвилинку там пінг став 560. І Моджо використовує десь. Ну, прикольно придумали. Ось що мені подобається в Generals Online, вони все ж таки продумали цей момент, коли там беруть підвищення, використовують підвищення. Воно відображається тут в підказках. Для стріма це дуже-дуже добре. Стас? А ні, Стас не буде, в мене з ним не дуже хороші стосунки. І я його матчі не беру на трансляції, якщо чесно. Та й ніколи, якщо чесно, і не брав. А тут же піхота не може проходити. Гатлінгами навряд чи щось вдасться зробити. Тут під серчем знаходяться зараз хамери. Мігів немає. І ДМТ віддає зараз перший бал. Моджо. Моджо виходить в цій грі вперед. Нагадую, що до 6 перемог буде йти у нас гра. Зараз буде реверс за правилами на цій самій карті. Так. Зараз треба постійно пароль вводити. Так, я підтримую, відправив свою соточку на турніри українські. До речі, соточка пішла, да. Соточка пішла. Я в Телеграмі зробив пост і в Дискорді. Якщо ти є в Телеграмі або в Дискорді в мене, то мав би побачити. Якщо ти не бачив, ну, то, скоріш за всього, ти не підписувався ні в Дискорді, ні в Телеграмі. Так, ну що ж, гра у відповідь. Давайте змінимо генералів і будемо дивитись. Так, ну. Тепер Моджо у нас грає зліва на карті. Карта, блін,
дуже з важкою назвою. Ну, Burning нормально так. А от друге слово Невшір, якось так воно там називається. Ну, таке. Така в неї назва. Так, Моджо у нас зверху в лівому куточку під жовтим кольором за звичайного китайця. Суперзбройний США в нас ДМТ, він на правій частині в нижньому куті під синім кольором. Ну, тут треба відіграватись. Якщо Моджо знайде такі слабкі місця, я думаю, що у ДМТ вони обов'язково будуть. ДМТ в першій грі, ну, реально, тут дуже довго був незахищений низ бази, він дуже довго бився через центр, його там постійно зупиняли. Я думаю, треба було в якийсь момент перевести свій погляд вниз. Поки він дивився там десь на центр, тут, в принципі, було більш вільніше і можна було би пробиватись. Так, що там у нас підвисає? Відразу ж починає свою гру Моджо з Хелікса, я так думаю, тому що казарма є. Хелікс зараз буде. Два ресурсних центри, казарма, ну, тут відразу ж ДМТ йде в захоплення, тому що він вже вивчив саме його. Буде відразу дві нафтові вежі собі забирати. Через центр вже пішли піхотинці, поки що поодинокі. Полетів дроп. Дроп цікавий. Дроп дуже цікавий, але не знаю, чи буде він вдалим. І зараз головне, щоб апгрейднув електростанцію, тому що після будівлі першого Патріота зникає електростанція. І тут обов'язково треба апгрейд. І зараз зупиняє і знищує перший бульдозер. Так. І Хелікс збиває. От тут нормально. Невдало зараз Хеліксом зіграно від Моджо. Не встиг він його прибрати. Бункер відразу забивається піхотою. В центрі в нас, ну, будиночки поки що Моджо собі займає. Дві нафтових вежі вже є під контролем у ДМТ. Збирає він свої перші хамери. Теж непогано. І вимикає на деякий час один з ресурсних центрів. Але добре, що зараз у Моджо їх 3. Ну і Моджо відбивається від того Патріота на базі, але дуже зараз час цим виграв ДМТ, якщо чесно. Він собі вже зробив 2 хамери і може, в принципі, зараз спробувати пробити. Прикол в тому, що Китай дуже ефективний, ну, коли він може агресивно з перших хвилин атакувати американця. Тому на маленьких картах йому більш зручно відігравати. На великих картах він повільніший за американця і йому буде важко. Ця карта саме велика, тому ефект несподіванки зараз у Моджо втрачений. Камери вже при хорошому контролі можна, в принципі, і Моджо трішки познущатись, але, як бачимо, зараз хорошого контролю може і не бути, тому що постійно хтось з гравців відлітає. Причому найцікавіше відлітає зараз ДМТ. Сподіваюсь, з ним все нормально. Так, нормально. В нього щось з інтернет-коннектом погано. Тільки коментарів написав, а Вов на першому місці. Привіт, завтра повтор буде, бо світло пропаде. Ну, якщо сьогодні в мене все буде нормально, то, в принципі, цей стрім залишиться на каналі. Можете подивитись в повторі, у кого не буде світла. Обов'язково дивіться. Я лише тільки за. Не забувайте лайки ставити, підписуватись на Discord канал, на Telegram канал. У кого проблеми, можливо, десь на Ютубі з трансляціями, хотілося б подивитись, не знаєте де подивитись, є також в мене Twitch канал, Trovo канал. Якщо одна з платформ у вас не працює,
можете, в принципі, завжди заходити на альтернативи. Спеціально для вас вони зроблені. Також, чому треба підписуватись на телеграм-канал або на дискорд-канал, я там роблю постійно, намагаюсь робити анонси. Я знаю, що на деяких дискорд-серверах немає моїх сповіщень про початок трансляції, їх видаляють. А щоб ви їх постійно отримували, ні від кого не залежали, тому саме для вас і створено Telegram та Discord канали. Ну і якщо хочете пограти, поспілкуватись, вони завжди для вас відкриті, ви завжди можете домовитись, є навіть Telegram-чат. Заходьте, спілкуйтесь. Ніхто вам цього робити не забороняє, домовляйтесь, можливо, хтось хоче пограти, шукає з ким пограти. Заходьте. Все для вас. Є. Ну що ж, да, ефект несподіванки все ж таки було втрачено від Моджо. Якщо ДМТ свій ефект несподіванки мав, і він затискав, і сам Моджо давав йому цього робити, то зараз, як бачимо, у Моджо є проблеми. Моджо є проблеми, хамери від ДМТ доїжджають до його бази, постійно десь то зверху, то в центрі, постійно завдають ударів, постійно Моджо повинен якось відповідати на це все, йому це все важко інколи вдається, ось як зараз. Аж до бази доїхали зараз хамери, але тут флеш-уроном ДМТ втрачає хамер. Ніхто йому там не заважав хамери ці прибрати. І вантажівка під'їхала і просто з флеш-уроном забрала. Але є ще один залишився. Збивають Хелікс. Так, висаджується ще два ракетники, але тут вже вивчений напалм. Ну, поки що Моджо не безпроблемно до його базу постійно доїжджають, але він все ж таки відбивається. Тобто, ну, ДМТ теж не ідеально грає. Є теж якісь питання, можливо, в нього постійно втрати. Зараз пробує він дроп робити своїм чинуком. Ну, сьогодні немає розіграшу сотки. Я потім в один з стрімів це буду робити. Я роблю це рандомно, не на кожній трансляції, якщо чесно. І знов таки в Телеграмі роблю сповіщення, що сьогодні буде такий івент на найактивнішого глядача в чаті. Як рахує YouTube ці перші місця за активом, я чесно не можу вам сказати. Взагалі там в Ютубі теж важкі запитання, як воно там інколи працює, там свої алгоритми, як вони нараховують це все таке. Це питання реально не до мене. Але я, в принципі, вважаю, що це прикольна штука. Вони так зробили, рейтинги найактивніших. На них можна, в принципі, і дивитися. А давайте домовимось так. Я наступного разу буду робити такий івент, але буду робити його для Трово. А в Трово є мана. Ману дають за перегляд. Тобто, чим більше ви надивитесь трансляцію, тим більше у вас буде мана. І потім, коли буде саме івент, цю ману можна буде зливати. Там спеціальні є касти. Ви її зливаєте, вона нічого не коштує, взагалі нічого. Ну, ви реальних грошей там не вливаєте. Ви просто робите актив в чаті, тим самим піднімаючи рейтинг на самому Трово. І хто буде на першому місці по злитій мані, той і отримає сотку. З наступного разу саме так і зробимо. Будемо трішки Трово оживляти, що це взагалі така цікава платформа. Непогана, але не зовсім жива. Спробуємо її оживити. А що ж, камери тут знов знищили хлопчики в будинках. Ну, я думаю, зараз вже і Моджо буде йти в свої атаки. Поки що він не сильно напрягав ДМТ, постійно ДМТ його якось дамажив. А зараз є вже стратегічний центр, є
Search and Destroy. Я думаю, це саме ДМТ лагає, це не Моджо. Так, ну є тут один месник, але відпрацьовують саме по хамеру. Тут навіть не один, а два месники. В ДМТ вже є третій ранг, можна, в принципі, снайперів брати. Хамери напхати їх побільше, щоб піхотою не сильно там балувався Моджо. І от після цього лише їхати в атаку. Як бачимо, зараз Моджо робить ставку саме на піхоту. Да, повертаються хамери на базу і, скоріш за все, зараз будуть, да, снайпери, саме так. Ну, тепер Моджо буде важко грати піхотою. Моджо втратив, дуже багато втратив часу на подолання першого патріота. Привіт, Поліс. Так, сьогодні є суточка? Ні, сьогодні немає. Я в українській лізі не граю, напевно, з першого сезону. Зараз це вже третій, тобто я 2 сезони вже пропустив. Мені немає коли грати, якщо чесно, в українських лігах. А й грають ті, в кого є багато часу. В мене немає стільки вільного часу. Так, полетів Хелікс. Зараз намагається якось Моджо підібратись до бази ДМТ. Ну, занадто пізно він це все робить. Тут вже снайпери є, ну, не знаю. Зараз ця вся піхота піде на експу. Але в Моджо... Так. А де? Є бульдозери? Моджо теж залишився без... Так, Моджо теж залишився зараз без своїх будівельників. Використовує Spectre Gunship зараз ДМТ. Ну, як бачите, Моджо б'ється з ДМТ на рівних. Не сказати, що якось зараз перевага на якомусь боці з одного чи з іншого боку. Зараз відпрацьовують також по аеродрому, і ну, зараз мігам немає куди сідати вже. Міги відстрілялись. Як бачимо, немає бульдозера. Ну і це останні виліти мігів. Далі все, вони будуть порожні і нічого путнього зробити не зможуть. Тут лазерлок, якщо втрачає свої гатлінги. Тут Бартон бігає паралельно з гатлінгом, ну його не бачите. І Моджо здається, а ось вам і темна конячка ДМТ 1-1. Зараз рахунок робить. І Моджо віддає перший бал. Так от. Зараз на черзі буде карту обирати в нас ДМТ. Ну, не працює в мене F10. Не знаю чому. Реально. Тут все буде жорстко лагати. Ну, думаю, да. Так, ну що ж, чекаємо на гравців. Так, правильно я написав пароль? Так, ну зараз подивимось. Сик-сик. Ага. Ані ДМТ, як бачите, переміг. Рахунок 1-1 зараз. Але вони по рівню гри однакові. Так, давайте домовимось так. Одностайно приймаємо рішення. Наступну сотку ми розігруємо на Trovo. Ваше завдання. Заходимо на Trovo канал, підписуємось, збираємо ману з перегляду, спілкуємось там в чаті, в принципі.
А наступного разу знов заходимо на трово трансляцію і зливаємо цю ману по максимуму. Хто буде на першому місці, отримає 100. Але на трово за активний злив мани. Там таке теж є. А потім придумаємо щось для Твіча. Там на Твічі є бали каналу, вони теж зливаються. Від перегляду вони накопичуються, від там, задіяні всякі приколи, вони зливаються. Так, слот. ТБТ хіба з Болгарії? Угу. Майже. Так, ну чекаємо, де там Моджо. Карту вже обрали. Карта буде Требл. Сьогодні взагалі всі карти будуть нові. Сьогодні, якщо буде рівний рахунок, 5-5 буде Demo Mirror. Тут таке відчуття, що карта просто лягла класно під США. Так. Ну тут карта велика. Тут реально карта велика. І на ній можна, в принципі, за США перемагати. Ну, це попередня карта, ось ця. Зараз цю подивимось. Так, знов тут США, як бачимо, в нас Моджо на нижній частині карти. За підривного гла буде розпочинати в нас грати ДМТ. Рахунок 1-1. Карта нова. Давайте подивимося, що це за карта. Нафтова вежа на базі прям у ДМТ є. Також один ресурсний центр. Коробочка для збирання є. Плюс ще одна нафтова вежа під боком. Так, можна третій ресурсний вліпити, якщо треба. Якщо є бажання. Між гравцями є один ресурсний центр на правому фланзі. Вона десь якось схожа на карту Vendetta, знаєте? Ще дві нафтові вежі в центрі. Коробочки на лівому фланзі розкидані для збору. Ну, тобто, по ресурсам, ви знаєте, карта доволі непогана. Тут, в принципі, можна стартувати відразу з 3 ресурсних. Нафту можна відразу ж захопити одну другу. Ну і поборотись за центральні нафтові вежі. Тобто доволі непогано зараз. Мені подобається ця карта. Цікаво, чи вона буде використана в наступному розіграші World Series. Думаю, що є такі шанси. В мене Дискорду немає, а ти хочеш, щоб я на Трово зайшов. Ні, ну кому зручно. Я ж не кажу, що обов'язково. Кому зручно. Можна буде і на Ютубі дивитись, а 100 отримає хтось інший на Трово за актив. Чому би і ні. Тут же тобі як це все цікаво. Так, є казарма, військовий завод. Пішли перші хамери зараз від Моджо. Що в нас у ДМТ? ДМТ поки що ресурси лише збирає, в третій ресурс не йде. І перша технічка зараз заважає вона захопити собі нафту для Моджо. І підриває перший бульдозер. Не встигають хамери. Непогано. Зараз на правому фланзі також збивають чинуки. Ну, поки що ДМТ грає так, реально по-глашному. Розтягуючи американця, американець зараз змушений прибрати чинук. А, до речі, це єдиний ресурсний центр зараз у Моджо, і він тимчасово вимкнений. Зробив ставку на захоплення нафти. Лише одну нафтову вежу забрав. В центрі, до речі, собі другу прибрав, і побігли зараз хлопці підривати. Мені здається, тут треба було третього підривника. Чи вистачить зараз 2? Ну, в принципі, це ж підривне, її повинно вистачити.
Ні, не вистачає. Із своєї бази своїм ходом просто біжить третій підривник зараз. Не вистачило, як бачимо, зараз 3. 2 підривники, треба зараз третього. Відігнали цю технічку. Ой, зараз ще й з втратою Хаммера. Ні, не втрачає Хаммер. Дуже завчасно зараз висаджує піхоту. І повертає чинуки на видобуток ресурсів. Але тут вже 3 технічки під'їхали. Так, тут може хтось сидіти. Ну, а тим часом глашник це більше і більше забирає собі карту. Будиночки тут непогано зараз зупиняють технічку на лівому фланзі. 2 військових заводи тим часом з'являються вже у нас у ДМТ. І підбирають ще й підривників. Ну, зараз може бути якийсь шалений підрив. До речі, можна забрати останній бульдозер. Чи зараз буде ризикувати? Цікаве запитання. ДМТ. На правому фланзі знов їздить група з технічками. Відволікаються на неї Хаммери, і можна зараз, до речі, зробити жорсткий підрив якийсь. Так, саме туди їде технічка. Висаджується ракетник і... Оп! Мінус бульдозер, і зараз залишається без бульдозерів в нас. Моджо ще й залишається без казарми, зараз лише буде порожніми Хаммерами грати. Моджо, а можливо і взагалі напише GG і віддасть другу перемогу для ДМТ. Ну, ДМТ непогано зараз розпочав свою гру за підривного генерала. Хаммери поїхали, розуміє зараз Моджо, що час не на його користь грає. Підвищень в нього вже не буде. Хаммери, якщо і будуть, то будуть лише порожні, і треба зараз якось спробувати свою атаку зробити. Полетів ще і Чинук. Так, а Чинук там, скоріш за всього, теж когось привіз він танк. Тут занадто багато технічок. І зараз будуть... Оу, які тут підриви зараз у нас відбуваються від ДМТ. І як він зараз просто трощить Моджо, не даючи йому ніяких шансів. Залишаються тут лише ракетники. І, в принципі, на цьому все. Атака закінчується для Моджо. Ну, в принципі, тут ще залишається танк, але цей танк нічого не зробить. І все це прекрасно розуміє зараз Моджо і здається. Ну, і виривається вперед зараз ДМТ. Так, ну ви можете голосувати в чаті за свого улюбленого гравця. Ну, поки що ДМТ нормально так розбиває обличчя Моджо. Не знаю, зараз. Можливо, зараз за підривного генерала буде відіграватись. Нас Моджо. Але поки що ситуація така. General Sunrise гравітацію серйозно понизили. Напевно, до рівня місяця. А раз все, що вибухає, злітає до небес. Ну, можливо, зробили спецефекти. Давайте перекличку в чаті. Підтримайте The First Sea. Хто в чаті, ставте плюс. А ми будемо поки що дивитись наступну гру. Розпочинає зараз ДМТ на нижній частині карти за ванільного США. На верхній частині карти в нас буде під жовтим кольором Моджо за гла підривника. Best of what? Питає зараз Моджо. Цікаво, вони бачать, що я пишу? Чи не бачать? Грають вони до 6 перемог.
Зараз для них підготовлено 6 нових карт. Тобто ти не граєш, а коментуєш чийсь матч. Да, це зараз в прямому ефірі відбувається трансляція турніру. Як він там називався? Блін, ніяк не запам'ятаю. Uncharted Grounds. 1/16 фіналу зустрічаються ДМТ і Моджо. Призовий фонд турніру $725. Тут зібрані гравці з усього світу. Також тут є Екскал, Кімстеп, Маракар, Бойка. Ну, гравців іменитих дуже багато. На стадії 1/32 ДМТ зустрічався з Маджестою і вибив його з рахунком 5-1. Моджо розпочинає свій турнір зараз вперше, тому що він в 1/32 не грав, а одразу ж з 1/16 розпочинає. Так, ну добре. Рестарт. А просто плюсик в чаті. І лайк. Плюсик і лайк. Що ж, з другої спроби спробуємо зараз подивитись четверту гру. ДМТ у нас під синім кольором розпочинає за звичайного США. Під жовтим кольором зверху в нас розташовується Моджо. Моджо в нас підривний генерал. Але лагає, блін, просто тупо. Як воно все тут підлагує? Через поганий пінг. Причому в мене інтернет працює зараз стабільно, без особливих запитань. Розпочинає зараз Моджо з 2 ресурсних центрів. Є казарма, будує свій військовий завод і виходять зараз першими підривники. Що в нас тут продемонструє ДМТ? ДМТ розпочинає теж з 2 ресурсних, будує свою коробочку, буде захищати бульдозер. Ну, як мінімум. Не забувайте так, що репости відправляти друзям. Можливо, хтось і не знає за нашу трансляцію, а хотів би подивитись. Тож зараз підбирають. І поки що немає технічки, не підбирають, просто бігають. Підривники. Навряд чи своїм ходом вони вперед полізуть. Поїхала вже технічка, от зараз буде їх збирати. Ну, зараз треба якось спробувати ДМТ спіймати цей підрив. Хаммер поїхав на правий фланг. Да, є тут прям затримка неймовірна. І поїхала технічка. Ой, як. Ну, тут, до речі, непоганий тунель будує Моджо. Посаджує ракетника і працівничка. Тут є Хаммер. Ну, Хаммер порожній, немає кому зараз зупинити цей підрив. І підривають все ж таки військовий завод. Треба 2000 зараз ДМТ з кишені витягнути і відбудувати свій військовий завод. А тим часом нахабно зараз Моджо прямо під самісіньким носом у ДМТ будує свої тунелі. Поїхала ще одна технічка, тут теж є Хаммер. Хаммер знов порожній, де там ракетники, щось ракетників не бачу. Знов буде підрив якийсь, чи як? Ой, тут вже невдала коробочка, і зараз разом з
бульдозером забирає і ресурсний центр, і казарму, і ще й чинук докупи. Прям божевільний якийсь підрив відбувся. І ще й технічка поїхала без зайвих перешкод. Так, а бульдозер тут десь їздив. Чи вже немає його? Загубив його ДМТ, зараз без бульдозерів. І залишається з одним ресурсним центром. І немає теж казарми. Зараз ця карта явно не для США. Глашник тут просто, що в першій зустрічі на цій карті, що зараз в другій зустрічі. Ой. Ні, Хаммер виживає. Нормально. Вижив. Думав, тут сплеш уроном сам себе знищить. Але ні, пощастило. Але два Хаммери. Це, можна сказати, остання бойова сила. Зараз в схожій ситуації ДМТ, як і Моджо в минулому розіграші. Теж такі ж самі проблеми були. Знищили бульдозери, знищили йому казарму, і ДМТ змушений зараз іти в ва-банк. Ну, а Моджо, можна сказати, зараз саме цього і чекає. Поїхала ще одна технічка на правому фланзі. Можливо, знов підрив буде. Тут є що підривати, є військовий завод. Я думаю, ДМТ вже помітив. А технічка далі рухається. Немає вже кому її зустріти. І підривають військовий завод. Ну, а сам ДМТ пішов у ва-банк. Якщо зараз теж не спрацює це все, то можна сміливо записувати додатковий бал Моджо. Ну і поки що вдало. Поки що вдало. Тут свою атаку проводить зараз Моджо. Ну і тут питання, хто кого швидше заб'є. Судячи з того, що тут база ще жива і дуже жива у Моджо, то, скоріш за всього, просто заб'ють ногами самого ДМТ. Ну, просто інакше тут не може бути. Ну і Хаммер повертається на свою базу, і ДМТ це повністю вибит. І рахунок стає 2-2. Наступним карту буде обирати Моджо. Поки що на рівних б'ється ДМТ з Моджо. Ну, до речі, зараз краєчком ока помітив, що знов повидаляли мої репости в Дискорді. Ну, реально пропоную всім, хто зацікавлений в перегляді генералів, не лише Української ліги, тому що в мене ще буде FIFA турнір, цей турнір ще буде. Буде багато матчів, зустрічей, а ви їх, можливо, пропустите, хто не знає. Тому приєднуйтесь в Telegram і Discord, тому що прямо зараз я ось дивлюсь, повидаляли мої репости з Discord каналів, деяких не буду називати, і це така нездорова фігня, тому приєднуйтесь, ці посилання є в описі до цього стріму. Так, цікава карта, знов нова. Що таке СП у цій табличці? Де СП? У якій табличці? Так, я оце дивлюсь і бачу
реальне використання сильних сторін. Є хороша вибухівка терористів, прилітають і вибивають пріоритетні цілі, бульдозери і будівлі. Хороша гра. Ну да, згоден. Дуже хороша, цікава гра. Так, ну що ж, чекаємо на ДМТ. Наступна карта Мір Мулнір, якось вона так називається. Підривний генерал. В нас Моджо. Танковий буде. В мене тут танковий. Танковим буде ДМТ. Давайте подивимось на саму карту. Є ресурсний центр на базі. Коробочки. Раз, коробочки 2. Коробочки 3. Поруч прямо з базою. Так, на правому фланзі теж є розкидані коробки. 2 нафтові вежі. В центрі ще 2, 4. І на правому фланзі коробочок просто дуже і дуже багато. Так, ну вона не симетрична, якщо чесно. То лівий фланг карти відрізняється від правого. Але тут коробочок розкидано, думаю, що рівно стільки, скільки треба. Тут коробки, ну нормально. Відразу ж працівничок на центр. На танковому генералу може бути зараз важкувато. Карта все ж таки величенька. На балансе недостаточно средств. І баланс. Поїхала машинка. Зараз мінус працівничок, але тут є підривники. Підривають вони цю машинку. В центрі добудовує тунель зараз Моджо. На базі. На базі в нього тунель не добудований. Відправляє він одного працівничка, щоб добудував. Зліва також. Зліва також є працівничок, але там вже Гатлінг. Буде зараз його ганяти туди-сюди, а там і будиночки. Можна зараз будиночки сміливо саджати його. Підбирають тут ракетників в центрі. Поки що глашник по всій карті намагається закріпитись. Гатлінг, так. Демобайком підірвали. Зараз краб підібрав непогано Моджо. Підірвали один Гатлінг і рухається далі. Ця технічка. Гатлінг її зустрічає, але дуже повільно. Технічка доїхала до цілі, куди їй треба. І зараз бульдозер перед нею. І буде підрив військового заводу, але тут міни. Військовий завод буде зараз 2000 віддавати ДМТ на новий. Під час гри таблиця внизу. Що таке СП у ній? Не можу сказати, що таке СП. Не цікавився, якщо чесно. Не цікавився. Ну це XP, це ранг. Кеш в хвилину. Я так розумію, так? Да? Швидкість видобутку ресурсів. І скільки на даний момент у гравців. А що таке СП, не можу сказати. Power – це присутність електростанції. Ну, у китайця вона повинна бути. А з нею йому нікуди не дітись. Поки що намагається зараз ДМТ карту якось не віддавати гла. На лівому фланзі так і не зміг зачепитись. А зараз Моджо своїми тунелями. В центрі тунель лише один є. Вже 4 ресурсних має Моджо. Також 4 ресурсних центри і у ДМТ, тобто вони по ресурсам зараз
плюс-мінус однакові. Нафту я не бачу, щоб вони брали, поки що ніхто нафтою не цікавився. Хоча могло бути і непогано, якщо була б нафта. Не пропускає зараз. Не пропускає. Китайець нормально зараз контролює карту, чесно. Зібрав тут деяку кількість танків майстрів бою. Є тут гатлінги по всій карті розкидані. Всю карту намагається зараз бачити. Ну, наскільки це можливо, якщо чесно. І все одно технічку пропускає. Але я думаю, що вона не доїде куди. Ой, тут бульдозер! Прибери бульдозер! О, зараз буде знов дозерхан? Ні, зараз просто бульдозер чудом, дивом від'їхав, але втрачає зараз центр пропаганди. Це теж важлива будівля. Зараз треба 2500 віддати за новий центр пропаганди. Ну, поки що база угла не атакована. Але якщо так буде продовжуватись, і глашнику так і не дадуть чіплятись за карту, то може бути проблематично з часом. Зараз, як бачимо, непогана така доволі активна група. Під'їхала від ДМТ в центрі. Танками, скорпіонами намагаються зустрічати його зараз Моджо. І лише самі ЕЦМки залишились. Тут не пропускають працівничка на правому фланзі. Ну, ці ЕЦМки куди вперед ти виводиш? Навіщо ти їх туди виводиш? Незрозумілі трішки маневри зараз від ДМТ. Він чомусь ЕЦМки без підтримки вивів вперед. Зараз глашник потрішечку по карті розходиться. Вже не так активно контролює карту. Так, є вже і вивчений підрив. І немає поки що. Ну, я думаю, з часом він з'явиться. Він буде. Так, побігла Чорнолотос. Зараз буде нафту собі забирати. Одну вже забрала. Лівий фланг програє зараз ДМТ, ну він не встигає всюди фізично, якщо чесно. Гатлін туди поїхав, але я думаю, він вже не встигне. В тонелях, скоріш за всього, хтось є, хтось там сидить. Так, другу нафту теж собі підбирає. Можна і третю зараз спробувати, поки ніхто не бачить. У угла бачу одна нафтова вежа, більше там немає поки що. Ні, дві є. Свою нафту на базі не забирав зараз ДМТ. Хелікс є в повітрі. Апгрейд на швидку стрільбу на БМах теж взяв. Буде зараз намагатись продавлювати, ну тут вже сильно зараз зачепився за територію, якщо чесно. Моджо. Можливо, треба шукати десь більш вільні місця. Ну, тут, в принципі, можна було б через лівий фланг. Але не знаю. Ой, бульдозер. Ні, є бульдозер. Фу. Я думав, це останній. Ні, все ж таки є бульдозер. Зробив він собі командний центр. Є тут військовий завод і поліз в центр. Зараз атака від ДМТ. Будемо зараз за нею слідкувати. Полетів також Хелікс. І не один. Так, треба контролювати демобайки. Не контролює демобайки. І вони врізаються просто
в техніку китайського танкового генерала. І ця битва зараз повністю програна для ДМТ. Особливого серйозного нічого там не зробив. І вже є бойові автобуси навіть у Моджо. Ну, я думаю, якщо так буде йти гра далі, ДМТ буде важко. Він не може пробити зараз глав. Чому тут йому ще треба, напевно, зараз, окрім цих феліксів, напевно, треба ще і якісь міги додати, але вони дорогі, буде важкувато. Так, Чорнолотос тут просто гуляє зараз між базою у Моджо. Танк Дракон поїхав на лівий фланг. Тут відразу два ресурсних центри від Моджо. Прям серйозно грає. Поїхала технічка. Танк Дракон тут таке враження, що і не помічає. Ну, тут якийсь... ресурсний центр. Зараз поїхав бульдозер будувати, підривають нафту. Чорна Лотос тут краде гроші. І підриває її працівничком. Скорпіон проти дракона. Скорпіон перемагає. Ну дуже сильно тут, якщо чесно, закрився. Прям дуже сильно Моджо закривається. Хотів підірвати ще одну нафту, але тут не дали просто так цього зробити. Кармен Келл вступає в гру. Ой, але він стоїть прям в полум'ї. Необачливий крок від Моджо зараз. Танк Дракон розпалює, але живучий Скорпіон не хоче просто так вмирати в цьому полум'ї. Ще й доживає, і поїхав далі. Але ні, підривається. Не дожив. МТ не контролював армію. Ну да, тут в принципі є такий момент. Зараз 4 хелікси, є квади. Квади поїхали зустрічати. Розташовані вони зараз на лівому фланзі. Поїхали ще танки дракони. О, блін, я не знаю, тут буде важко зараз проривати таку оборону. Тут треба в одній точці зараз вдарити, щоб воно все пішло вперед. Поки не можу знайти цю точку. ДМТ її шукає. Але знайти не може. На центр лізти тут просто все зараз закрито повністю. Буде зараз ще іскати шторм. Вже є вторинна економіка. Що у нас тут з базою у ДМТ? У ДМТ база є. Але не сказати, що я, як бачу, якісь від нього прям величезні групи. Замок на краю карти. Як Stronghold. Ну, можливо, саме з таким приколом її розташували. Тут треба у розробника карти запитати, чому так. О, як зараз невдало. Фелікси тут просто зливає в ДМТ просто в нуль. І таке враження, що в нього гра не йде. Ну, ось в мене є таке враження. Зараз купу підвищень отримали, вже є 5-й ранг у Моджо. Тут все закрито. Зараз буде ще і суперзброя. Ще одна. Чим, ну, я не знаю, ну, реально, ну, гра йде не на користь ДМТ зараз. Йому важко
пробитись до Моджо. Нічого він не може зробити. Намагаються всюди відправляти танки дракона, але їх всюди зупиняють. Бойові автобуси ще виїжджають зустрічати цю загрозу для своєї бази. Ну, ні. Ні на лівому, ні на правому фланзі. Ні один танк дракон не зміг зробити те, що від нього потрібно. Потрібно від них пробити. Десь пробити. Не може поки що. Поки що не може. Тим часом вже закінчуються гроші. На основних ресурсних центрах. Як, звісно ж, додаткові. Ринна економіка угла потрішку росте. Є звуки гарматного пострілу. Зараз будемо дивитись, куди це все полетить. Знов купа танків. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну і... Дракони не навряд чи тут щось. Квади відразу ж зустрічають Хелікс. Танки, дракони зустрічаються бойовими автобусами, і знов ця атака просто в нікуди. Так може бути довго. Ксенова бомба була скинута під ресурси. Зараз ця територія заражена хімікатами, токсинами. Ну, можливо, новий гравець, можливо, нещодавно лише розпочав грати на такому рівні. Це можливо. І зараз Моджо більш досвідчений на емоціях, можливо, і дотискає зараз ДМТ і на емоціях отримує третій бал зараз Моджо. Ну, подивимось, що у нас є купа матчів. Це лише, можна сказати, середина. Це, можна сказати, лише середина. Не забувайте лайки ставити на трансляцію, заходьте, підписуйтесь в Telegram, заходьте в Discord, спілкуйтесь, отримуйте сповіщення про початок стрімів, про плани, які трансляції плануються, тому що, як ви розумієте, найактуальна інформація лише від основного каналу. Я б не рекомендував зараз орієнтуватись через інші дискорди, тому що є там питання з ними. Так, тепер гра у відповідь. ДМТ буде зараз грати за підривного глашника на верхній частині карти. Він так в куточку розташований. Моджо під жовтим кольором за танкового китайського генерала. Тут мені більше зараз подобається, так як це підривний генерал. Якщо він зараз буде прям дуже приємні підриви робити, граючи проти танкового генерала. Це буде дуже приємно дивитись. Ну, а танковий генерал, якщо буде мати дуже масивні групи, які будуть продавлювати, це теж буде від нього красива гра. Танковий генерал може це робити. В нього є на це все, що йому потрібно. Це від нього теж буде красива гра.
ДМТ намагався масивними групами атакувати, показати, що він вміє. Вийшло невдало, якщо чесно, на мій погляд. Спробує він тепер зробити красиву гру Загла. Ну, Загла він вміє, як ми бачили. Зараз поїхала перша технічка. Саме від ДМТ. Чи готовий зараз зустрічати Моджо? Моджо не сильно готовий. Вибігають два ракетники. Зараз 3 ресурсних центри грає Моджо. Ще одна технічка під'їхала. І зараз гатлінги поїхали зустрічати лише одну. Так, ну бульдозер, ну. Будуть забирати. Так, є один бульдозер знищений. Тут десь поруч катався другий бульдозер. Так, технічка є ще одна. Тепер зліва. Ой, а тут міни. Невдало. Ну, заміновано десь півбази зараз у Моджо. Тут треба зараз розуміти це все. ДМТ. Що? Важко буде такими рейдами щось робити. Ну, а ДМТ поки що в центрі. І на лівому фланзі забирає територію. Також є і на правому фланзі в куточку ще один тунель. Поїхав танк Скорпіон. Поки що. Ні, він вже з апгрейдом на ракети. Ну, поки Моджо намагається базу свою якось захистити мінами. Техніки в нього немає. Глашник просто зараз по всій карті живе і розвивається. Ще одна технічка поїхала. Ну тут є куди там заходити. Висаджуються ракетники. Немає поки що підривів. Один бульдозер лише забрав. Ой, тут, до речі, можна було ще один спробувати забрати. Танк Дракон тут б'ється з Скорпіоном. Тож таки, протистояння постійно ми бачимо в таких матчах. В центрі все більше і більше стає тунелів. Права, зліва 2. Ну і намагається зараз за допомогою танків драконів рухатись вперед. Моджо є в нього один Хелікс. Я не знаю, чи є квади зараз у ДМТ. Будує він свій палац і додає другий військовий завод. Можливо, фейком. Можливо, і ні. Зустрічає тут скорпіонами і піхотою, але це не може зупинити остаточно. Це просування зараз втрачає всі тунелі в центрі ДМТ. Поїхали перші квади, але тут же цей Хелікс наробив проблем. І відлітає він назад на свою базу. Будуть ще Хелікси? Будуть, навіть 2. В центрі треба знову буде забирати територію, відновлювати свій контроль. Так, на флангах справа знизу лише є ресурсний центр, хоча коробочки і там можна збирати. 2 військових заводи. Так, знов масивна група з драконами. Останнім разом невдало зупинив їх ДМТ. Зараз треба буде ще спробувати один раз це зробити. Причому їдуть 2 групи, одна через центр, інша через лівий край. Зустрічає квадами. Ну, він чекав Хелікси, приїхали дракони. І знов тут важкувато, але зупиняє. В центрі. Але танки дракони ще їдуть.
Кожним разом все важче і важче зупиняти. Виїхав один дракон на ліву частину. Так, і тут Хеліксами вже повністю вичищає правий куточок. Зверху тут теж працює дракон, і мені здається, вже пливе. Вже ДМТ пливе, вже Моджо його трішки починає гвалтувати. Хелікси в повітрі, танки, дракони все важче і важче зупиняються. Причому майже на своїй базі вже їх зупиняє. Третій ранг є вже у Моджо. У ДМТ поки що лише перший. Важко у нього йде гра. Непоганий демобайк, зараз заїхав, 2 танки дракони знищив. А в центрі знов біда. Лише квади, ну квадами, блін, довго будуть бити цей дракон. Тим часом тут Хелікси з'являються. І гарматний постріл зараз застосовує Моджо. І ДМТ віддає чергову перемогу. І вже 4-2 рахунок у нас стає. Чекаємо зараз. Може вже в грі. Пішов дивитись карти зараз ДМТ, я так розумію. Да. Та надто багато юнітів зараз використав. Моджо проти ДМТ. Хеклас, Фронтер. Так, зараз знайдемо. О, це теж щось нового. Ну, давайте. Стелс. У нас ДМТ. Проти нього зараз USA Моджо.
Отже, у нас зліва в нижньому куточку жовтий кольор США. Синій кольор у нас у ДМТ. Кольори вони не міняли. Телс вверху в правому куті. Так, давайте карту подивимось. Що це за карта? Два ресурсних центри. Два ресурсних дома. Нафта. Коробки. Можна в 3 відразу. От. Друга нафтова вежа. Теж можна. Третя нафтова вежа. Багато. Коробки ще. Така піраміда. Цікаво. Ще 2 нафтові вежі. На планах. Знов коробки, як бачимо, зверху. Зліва. Знизу справа теж коробочка. Ну і для нижнього гравця так само. Так, тут вже тунель є у стелса. Буде забирати собі відразу нафту? Ну, не згоден з цим ДМТ. Знищує хлопчика. І відразу ж підбирає своїх ракетників. Так, бульдозер тут сам по собі гуляє. Ніким не прикритий. Так. Ну, відразу 3 нафтових, 4 нафтових вежі хотів забрати, 4-ту не дали. І ще й без бульдозера зараз залишається. Так, ну скраб хотів, не дали скраб. Так, цікаво, чи буде зараз полювання на останній бульдозер? Так, поїхала технічка, а можливо буде і полювання. Відразу ж її ловлять на лазерлок. Так, підрив. Нафти. Вдалий. Зараз лише 2 нафтові вежі залишаються. Не пропускає. А надто багато лазерлоків, ця технічка може не вижити. Не виживає. Тут немає чиночків. Немає кого збивати. І пішли вони, ну, я думаю, зараз будуть по нафті працювати. Поки що немає атак від Моджо. Він зараз поки що це намагається відбивати. Хаммер під'їхав, зараз їх в спину розстрілює. І тут ще є. Ой, ще технічки. Технічок занадто так багато. Добувають ще одну нафту. Ну, щось якось Моджо поки що намагається тримати удар. Важкувато йому це вдається. Але він хоче. Зверху тут є тунель. Можна ще один ресурсний центр зараз собі підібрати. Тут трішки не вистачило добити цю нафту. Зараз, думаю, поїдуть добувати. Ну, поки що камери всюди все ловлять. Ой, не туди побігли зараз підривники. І майже добили. Теж тут трішки залишається. Камери туди під'їхали, щоб напевно. Зараз 2 ресурсних центри, в принципі, є. Отже, він ще в грі, 2 нафти. Він контролює. Фланги знов хоче забрати собі ДМТ. Ну, в минулій грі йому було важко їх тримати, ці фланги. Вони йому якось занадто багато ресурсів забрали і свою основну базу він не зміг захистити. Ще технічок знов багато. Знов тут лазерлоки. І технічки повертаються назад. І тунель. Повертаються чинники на роботу. Недовго вони там себе відчували в небезпеці.
Ну, поки що Моджо намагається все ловити. Добувають нарешті цю нафту. Хотів її відремонтувати Моджо. Ой, ні, це не останній бульдозер, там є командний центр, тому може собі замовити ще. Поїхали хамери зустрічати. Цю технічку. Бульдозер ледь живий, але починає будувати новий ресурсний центр. Третій. Ну, ще один підрив буде. Так, ну хоче ще один підрив зробити, але зараз помічає цю технічку, що це не підрив буде. Це не підрив, це ракетники. В автора карти цікаве бачення ландшафту. Колір води нагадує Кривий Ріг, там від розробки залізної руди місто покрито помаранчевим пилом. Ну, не знаю, не був, не бачив. Можливо. Ну, цікаве спостереження все одно. І зараз, напевно, перша атака від Модж. Ну, до речі, не було там таких прям цікавих підривів. Підривники тут своїм ходом побігли. Ну, до речі, зупинились. Тут хамери. Так, а тут же база, як в третій руці. Це видно. І здається, ДМТ. І рахунок стає 5-2. Ну, зараз остання, можливо, гра для Моджо. Якщо він її забирає, ДМТ вилітає. Ну, дуже добре там просто розпочав ДМТ і зараз прям поплив. Кінець. Десь в якийсь момент, можливо, впевненості не вистачило. Так. Так, тут до БО9. А чомусь я подумав, що БО11. Це раунд з 32, це одна 16, да, де до 5 перемог. Ну да, тоді Моджо перемагає. Щось я затупив. Тут трішечки Round of 16, да, Round of 16 це в нас 1/8 до 6 перемог, да. Затупив я. Ну тоді вітаємо з перемогою зараз Моджо. Він проходить в наступний раунд. Зараз я вам відкрию табличку, щоб ми тут розуміли, хто тут взагалі грає в цьому турнірі. Так, зараз зробимо. Так. Ось так у нас виглядає турнірна таблиця цього турніру. Як бачите, тут гравців багато. Так. Це в нас раунд 2. У нас є тут TeamStep. Якщо так прям цікаво комусь, можу, в принципі, спитати. Можливо, ще не призначили стрімера на цей матч. Він теж розпочинає з другого раунду. В першому раунді проти нього Рудван, який із якогось переграв. Юейден переграв Підокса.
і виходить на розколи якогось. Не знаю, що це таке, але він там теж 5-0 ось пройшов. Є Ліфтрак, Потекс, Нінджа, Поет теж не знаю. Ну, Нінджа я бачив, а ось Поет не знаю, хто такий. Екскал-рол, думаю, цікавий матч буде подивитись. Оча Абука. Теж можна подивитись, в принципі, Абука теж пройшов з першого раунду до другого. Моджо ми зараз з вами подивились. Біг Франк, Таргарієн. Ну, знаю, що це сильні гравці, але наскільки теж я їх не бачив в грі. Кілер Пепсі. Сетамол якийсь і Рукі. Ну, Рукі я бачив, що в нього там високий ело. Стас Бойка. Теж буде битва там. Бойка, до речі, пройшов Апекса 5-4 з проблемами тут в нього було, якщо чесно. Так, ну це з того, що ми тут знаємо, хто вже може зустрітись в другому раунді. Тут ще є Хумі, Humanity і No Mercy. Ще не зустрічались. Якщо вам цікаво, може теж взяти такий матч. Ну тут є ще хто в першому раунді не зіграв. Джейкоб Аксію, Сер Сонік, Чаркуал якийсь, Містер Дот. Не знаю, хто це такі. Дедпул, Топ-1, теж не знаю, хто такий. Міквері, Біткоін. Міквері ми десь бачили, да? Начебто непогано грає. Тут він когось там когось біткоїна зніс. І Кілтул А123. Ну, тобто тут турнір такий іменитий, якщо чесно. От багато якихось гравців, яких я не знаю. Ну, сьогодні ДМТ спробував свої сили і не втримав свою. Непогано тримався перші 2 матчі, там 4 матчі, потім поплив і віддав перемогу сьогодні Моджо. А такий ось турнір в нас зараз проходить від Хенка і Джаса. Ну, це одні з організаторів World Series. $725 призовий фонд цього турніру. Якщо бажаєте, можете написати, кого ви, можливо, з цих гравців ви хотіли б побачити. Я думаю, буде дуже-дуже цікаво. Наступний матч з цього турніру Розкол UADN відбудеться аж після 25 лютого. Там Розкол не може грати до цієї дати. Так, можливо, когось ще хочете тут подивитися. Я подивився би Екскал-рол, можливо. Ну, думаю, тут зрозуміло, що Екскал переможе, але може щось рол там протиставити. Якщо вам цікаво, там є, в принципі, в Телеграмі, можете написати в коментарях, кого б хотіли побачити з цього. А на сьогодні я буду закінчувати свою трансляцію. Дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, вам подобався сьогоднішній матч. До нових зустрічей. Життя і млою покрите поле, хтось ризикує і в банках, хтось дефенс будує, від гострих відчуттів спекотно, шалений тиск вирує, закрита полум'ям дорога, ще дужче нас гартує. Сталеві вогні до перемоги мчать, у хмарах сховані вістря літаків блищать. Усю увагу прикували, наче звуки грому. Розриви заміняють для нас колискову. Світу
розвіє тишу, наче пил. Кличе нас від влади час, поринь у бій, за межі мрій. Кличе нас від влади час, поринь у бій, за межі мрій. Вирішу швидко, доки твій момент не сплинув. Не зупиняйся на півкроці, ризикуй. Створи від залпів артилерії в пустелі зливу. Затисни опонента і домінуй. Холодний розум — це твій арсенал бою. Відкрив собі можливості, які ховались. Борись, якщо здається, що вже на краю. Генеральський стержень каже не зупиняти. Світ у попелі згорить, закриє небо, тінь від крил. І коли настане мить, розвіє тишу, наче пил.